3 січня – день народження бійця батальйону «Азов» Андрія Дрьоміна. Його родина відзначає цю подію разом з друзями та знайомими у Тернополі біля меморіальної дошки, встановленої на честь героя на вулиці Крушельницької. І це найкращий подарунок для матері загиблого бійця Ярослави Дрьоміної. Кожен раз я бачу і нових людей, яким я дуже вдячна. Я дуже вдячна, тому що найбільше, чого я боюся, це байдужості. Те, чого мені найбільше хочеться, щоб люди не були байдужими, тому що війна йде. І ті, хто слідкують за нею і щось розуміють, вони бачать, що це кожен день у нас помирають діти. Пом'янути загиблого Андрія Дрьоміна приїхала з Корсуня матір іншого загиблого героя з позивним «Сокіл» Романа Сокуренка. Її син віддав життя біля Іловайська, діставши тяжке поранення у живіт, намагаючись врятувати двох побратимів, що потрапили під вогонь снайпера. Один з них – Андрій. Більше року мати Романа шукала батьків тих, кого намагався врятувати її син. І це вдалося. З родичами Андрія вони стали однією сім'єю. Жінка всіляко підтримує тих, кого спіткало таке ж горе. В останній вечір, коли я їм зателефонувала, вони були якраз втрьох. От, я запитала Ромчика, ви де? Він каже, мамо, ми зараз відпочиваємо. От, і вони не готувалися, наскільки я знаю, вони не готувалися до цього бою. Вони в 6 годин ранку їх підняли і сказали, що у них виїзд. От, і тут мені в час дня, я готувалася до віче в нас у нашому містечку, мало бути віче, я як голова організації, я мала виступати на цьому. У мене було, я готувала звернення до солдатських матерів Росії, і звернення мала виступати. І тут мені повідомили, що мій син тяжко поранений. І я швиденько виїхала тоді вже туди, бо фактично я його забирала із Старобішева, із лікарні, я вже його забирала, перевозила сюди, на Дніпропетровськ. Наші діти загинули там не для того, щоб якась частина нашої країни залишилася нашому ворогу. І моє найбільше бажання, у мене тепер залишилось тільки одне бажання, щоб не було даремно те, що почали робити, і те, що продовжують наші справжні люди, справжні чоловіки і жінки, які там, які тут. Головне не бути байдужими. З нагоди дня народження Андрія Дрьоміна його батькам подарували книгу пам'яті, в якій описано життєвий шлях загиблих правоохоронців.